Американська айболить дає друге життя тваринам, яких вважають приреченими. Ветеринар Дері Кампана виготовляє високоякісні протези для братів наших менших. Одна з таких його пацієнток – поні Марі Анджела. Ось її історія. Він на колінах вмовляє поні зробити перший крок. Це той самий ветеринар-ортопед Дерік Кампана на прізвисько «Доктор Долітл». Він розробив для поні Марі Анджели протез. Каже, до останнього сумнівався, що впорається, але результат приголомшив. І тепер його пацієнтка на ногах. Я бачив багато тварин з різними проблемами. За деяких я дуже хвилювався, як, приміром, за Марі Анджелу. Мені надсилали відео і запитували, чи можу я бодай щось зробити. Але у випадку з Марі Анджелою я справді до кінця не вірив, що у мене все вийде. Надто складна була ситуація. Марі Анджела травмувалася майже одразу після народження. Мама жбурнула її від себе так, що та пошкодила передні ноги. Спочатку вона ще потроху кульгала, а згодом кінцівки зовсім відмовили. І тоді власник поні задумався про встановлення протезу. Діти страшенно люблять Марі Анджелу, а протезування – це був єдиний шанс, щоб поні змогла рухатися і насолоджуватися життям. Дерік Кампана починав свою кар'єру з протезування людей, але згодом його стали просити допомогти тваринам. Він так захопився цією роботою, що тепер працює здебільшого ветеринаром-ортопедом. Протези для тварин розробляє з високоміцної медичної пластмаси. Більшість думає, що це дуже дорого, але якщо за ті ж брекети ми ладні викласти сотні доларів, то ціна на протез для тварини приблизно така ж. Це не більше, ніж 1250 доларів. За ці гроші ви практично поставите свого улюбленця на ноги. Доктор Долітл відомий не лише у Сполучених Штатах. Він встиг здобути всесвітнє визнання. Нещодавно повернув до повноцінного життя слона у Таїланді. Протез для нього виготовив з міцного металу і пластику. А завдяки можливостям 3D-принтеру зробив так, що зовні нога слона нічим не відрізняється від справжньої. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.